Уже четвертий рік поспіль тривають неприпустимі дії до громадян України з боку Кремля. Часом жертвами репресій стають ні в чому не винні люди, а інколи і така молодь, як і ми з вами. Студенти та професорсько-викладацький склад Національного університету «Острозька академія» висловлюють свою солідарність у боротьбі з російським агресором. Наш побратим, 19-річний студент Павло Гриб, став черговою жертвою російських провокацій, якого безпідставно затримали ФСБ Росії. Тому ми не можемо бути осторонь, адже на його місці може бути кожен із нас. Наша сила в єдності. Волю заручникам Кремля!